Семеро загиблих, серед них троє дітей. Згоріло 15 приватних будинків. У Харкові триває ліквідація наслідків нальоту ворожих безпілотників. Шахеди вдарили по АЗС. Внаслідок влучання розлилось пальне, спалахнула масштабна пожежа. Міська влада вже заявила, що готова надати житло усім, хто внаслідок терористичної атаки Росії опинився без даху над головою. Про наслідки і про допомогу розпитаємо у міського голови Харкова. Ігор Терехов зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Ігорю, я вас вітаю. Вітаю вас. Пане Ігорю, розкажіть, будь ласка, про наслідки цієї нічної атаки. Що відомо про родину, яка загинула від цього нападу? На жаль, дійсно жахливі події, які відбулися сьогодні вночі. Було влучання шахетів у АЗС, і тому було розтикання, велике розтикання дизельного палива та бензина. І така лавина, яка горіла постійно, перекинулась на житлові будинки, згорила 15 житлових будинків. Хочу сказати, що вночі, коли я приїхав, тут все палихало, працювали працівники ДСНС, національної поліції. До речі, я дуже вдячний усім, хто працював, бо завдяки їм і зусиллям вдалося рятувати життя 57 людей. На жаль, ми маємо поки що загиблих 7 людей, серед яких троє дітей, і це жахливо, бо родина згоріла повністю у одному з приватних житлових будинків. Крім цього, згоріли заживо двоє людей похилого пенсійного віку, бо один з них був паралізований, а інша жіночка перенесла тільки що інсульт. На жаль, вони теж загинули. Що стосується допомоги, хочу сказати, що ми організували штаб допомоги сьогодні в 21-й школі міста Харкова, і ми переписали всіх людей, які сьогодні потребують допомоги, а всі люди, яких ми евакуйовували, це 57 людей, вони потребують допомоги, бо у них нічого зовсім не залишилось. Тому ми збираємо речі, у нас є і теплі речі, і будемо розсілювати людей. У нас є можливості розсілити людей у гуртожитках. Зараз триває ще локалізація пожежі, але ви бачите, якщо бачите, що житлові будинки вщерть згоріли. Пане Ігорю, ви сказали, що людей розселили в гуртожиток. А як довго вони зможуть там перебувати? Ви знаєте, вони будуть перебувати там скільки буде у них таке бажання, але хочу сказати, що зараз наша комунальна служба працює. Крім цього, хочу сказати, що ми домовилися з міжнародними фондами щодо встановлення таких мобільних будинків, які вони нададуть нам, щоб люди змогли приїхати і жити в цих мобільних будинках таких. Так, звісно, це тимчасові будинки, але там є все необхідне для життя. Пане Ігорю, я бачу, що ви і зараз перебуваєте на місці ранкового обстрілу. Скажіть нам, будь ласка, чи триває зараз пошуково-рятувальна операція? І з огляду на те, що ви нам вже розповіли про це велике загорання, чи є небезпека, що будуть знайдені ще жертви цього обстрілу? Знаєте, рятувальна операція ще триває, і працюють працівники ДСНС, національної поліції, прокуратури щодо встановлення всього того, чого накоїв російський агресор. Крім цього, я не виключаю такого можливо, що будуть знайдені ще, на жаль, тіла. Тому отака ситуація. Що стосується повторного загорання, дійсно така можливість ще зберігається, але працівники ДСНС на місці, і будемо локалізовувати, якщо це буде виникати. Пане Ігорю, а що щодо воду, газу і електропостачання в цьому районі, де відбулося влучання? На жаль, сьогодні 1030
домівок, це переважно приватний сектор, без електропостачання працюють енергетики, бо зруйновані електромережі. Що стосується водопостачання, то водопостачання ми забезпечили. Теплопостачання нам вдалося відновити. Сьогодні всі будинки міста Харкова з теплопостачанням. Але роботи тривають, і будемо підключатися, поступово підключатися до електромереж. Крім цього, працюють газові служби, бо їм потрібно зараз все перевірити, все димоходи, все, щоб, не дай Боже, не було ніяких проблем. Приблизно який термін відновлення всіх комунікацій? Знаєте, мені дуже важко сказати термін відновлення комунікації. Будемо працювати, поки не відновимо всі комунікації, але я вважаю, що буде дуже такий стислий термін. Ви знаєте, що працюємо всі для того, щоб як найшвидше подати енергетику в домівки харків'ян. Пане Ігорю, цього разу ворог по Харкову вдарив шахедами. Раніше спікер протиповітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат казав, що громади можуть долучатися до створення мобільних вогневих груп і до придбання систем РЕБ для того, щоб ефективніше боротися з безпілотниками. В Харкові ведеться робота над цим питанням захисту? Дійсно, велася, ведеться така робота. Я хочу сказати, що ми придбали дуже багато сьогодні для наших ППО. Крім цього, хочу сказати, що, знаєте, дуже багато було зроблено і придбано і автомобілі, і все необхідне для того, щоб таких ситуацій не виникало. Тому, дійсно, потрібно розібратися в цій ситуації. Як таке виникло. Но крім цього, хочу сказати, що до Харкова долітіла тільки частина шахетів, бо інша частина була збита системою протиповітряної оборони, які працюють над унеможливленням шахетів. Дякую вам дуже, пане Ігорю, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Бажаю вам і всім харків'янам сьогодні спокійного дня. Я сподіваюся, що більше не буде лунати повітряна тривога і не буде обстрілів. Дякую. Я нагадаю, це був Ігор Терехов, міський голова Харкова.